Слава Богу вам, громадо чесна! Хай добром наповниться цей дім! Ми несемо новину чудесну тим, хто серцем вірує усім. Вони вже повторили тексти та зробили кілька репетицій, аби знову дивувати тернополян своїм вертепним дійством. Аматорський фольклорно-обрядовий колектив «Ходаки» традиційно цьогоріч колядуватиме на Тернопільщині у період новорічно-різдвяних свят. Діти танцюють, грають на музичних інструментах, а ролі у них абсолютно різні. Від ангеликів та чортиків до ведучої новин. Як зізнається художній керівник ходаків, у кожній домівці чи організації дітей зустрічають дуже тепло. Дуже приємно, радісно. Дуже гарно. Наші тернополяни, це ми, так як то їхні, ви знаєте, будемо казати, ім'я маємо своє. І вони тільки десь виступають, наші ходаки. І дуже радісно, з усмішками і задоволенням нас чекають. За майже 30 років існування колективу талановиті співочі діти встигли об'їздити чимало країн Європи і привезти престижні нагороди з багатьох музичних змагань. Учасники колективу «Ходаки» вітають з прийдешніми новорічно-різдвяними святами усіх тернополян та жителів області.